Вечір добрий нашим глядачам. Головні новини тижня від журналістів «Правда тут». Дивіться впродовж години і серед іншого ми поговоримо про таке. В Україні спала гепатиту А. Як розпізнати симптоми небезпечної хвороби? Ні продажу землі. Аграрії зі всієї України вимагали скасувати впровадження ринку землі. А також результати візиту Північно-Атлантичної ради Альянсу до України. В Україні спала гепатиту А. Вірус зафіксували у Чернігові, а на Одещині довелося закрити школу на 35-денний карантин. Хворі діти наразі перебувають у лікарні. В якому стані школярі та як розпізнати симптоми небезпечної хвороби – подробиці у наших журналістів. У Василівській школі сьогодні порожньо. І це не через осінні канікули. Причина – спала гепатиту А. Перша дитина тут захворіла ще в вересні. Второго у нас була лінійка, перший дзвінок, третього. Вона з утра прийшла, їй вже було плохо. В неї болів живот, її тошніло. За останні кілька тижнів у селі захворіли п'ятеро дітей. У всіх однакові симптоми – розлад шлунку та пожовтіння білків очей і шкіри. Все було абсолютно нормально, просто жовті білки. І темна моча. Все. Все, як воно проявилось. У кожного по-разному. Ну, вже, слава Богу, все нормально. І вона на поправку йде, скоро випишу. Зараз, на даний момент, у неї залишився один укол. І все, і вона буде, зараз приймати тільки сироп холосас. І все, потім візьмуть кров з вени. Будемо знати. Нині у Біляївській районній лікарні перебувають троє школярів. Їхній стан медики оцінюють як стабільно важкий. На даний момент у нас знаходяться три чоловіка, які поступили в течение неділі. Тобто саме перший 22-го, 25-го, і от вчора третій чоловік із села Василівка з гепатитом А. Всі вони знаходяться на ліченні в інфекційному відділенні, отримують відповідне лічення, стояння стабільне. Лабораторно-клінічні, біохімічні аналізи крові все підтверджують. Школу у Василівці закрили на 35-денний карантин. Щодня у закладі проводять дезінфікуючі заходи. В ці 35 днів пропускний режим у школі. Сам обробка буде проводитися. Як миється, а потім технічки, як виходять діти зі школи, діти технічки проводять санобробку. Ручки обробляються, дверей всіх. Всі ручки дверей обробляються. Обробляються парти, подоконники, все. Шкафи, двері. У Біляївській райраді на терміновому зібранні вирішили виділити 35 тисяч гривень, щоб закупити вакцину та щепити усіх учнів школи, аби хвороба не поширювалась. Новини «Правда тут». Не обійшлося цього тижня без сутичок під стінами Верховної Ради. Сотні мітингувальників вимагали не допустити впровадження ринку землі. До парламенту з'їхалися аграрії зі всієї України та вимагали скасувати законопроект номер 217810. Чим усе закінчилося, дивіться у нашому сюжеті. Іван живе на Вінниччині і там володіє фермерським господарством. Чоловік вкрай негативно ставиться до законопроєктів, якими передбачено продаж землі. Каже, що таким чином олігархи можуть позбавити звичайних селян та аграріїв власного виробництва. І ми являємося для того, щоб не було великих агрохолдингів за фермерство, то купівля землі однією фізичною особою не більше 500 гектарів. А там в законопроєкті вони, значить, прописали, що в Україні має право купити до 0,5%. Якщо 0,5%, то це виходить 42 мільйони помножити на 0,5, це виходить приблизно 210 тисяч в одні руки. Та досить швидко мирна акція протесту проти продажу земель перетворилася на скандал із сутичками. Я б зараз хотів би запросити до слова Юрія Анатолійовича Бойка. Будь ласка, Юрій Анатолійович, вам слово. Наша політична сила не дасть продати землю іноземцю, а ви абсолютно правильно робите, щоб публічно висловлювати свої протести. Якщо ви не будете це робити, то буде страшна річ. Буде продаж землі. Та все ж красномовні лозунги Юрія Бойка не врятували ані його, ані організаторів акції протесту від скандалів. Колеги, дуже неприємно, коли приїхали. Тим часом за сценою розпочалася бійка між активістами та організаторами акції. І ми повинні зробити все, щоб не этого закона. Тех законопроектов, которые поданы, не учтены интересы людей, которые выехали. Я хочу запросить представника Ассоциации фермеров Украины Миколу Стрижака. Широко руки.
І люди ще сьогодні не розуміють, що якщо сьогодні отакі, як Бойко, будуть виходити, то в нас просто стає питання, або китайці будуть у нас, або москалі будуть у нас, тобто росіяни. Організатори ж запевняють, що хотіли, аби слово мали усі. І такої реакції від народу просто не чекали. На сьогоднішній день тільки наших учасників є більше 10 тисяч аграріїв, які приїхали з усієї України. Дивіться, ми запросили всіх голів фракцій. І коли голова фракції приходить виступати, ми надаємо слово всім. Попри політичний скандал, учасники акції все ж продовжили свій мітинг під стінами Верховної Ради. А також передали звернення до президента із вимогою продовжити мораторій на продаж земель. Наталя Галецька, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут». В українській столиці відбулося засідання НАТО за участі президента Володимира Зеленського. Зустріч відбулася в рамках візиту Північно-Атлантичної ради Альянсу до України. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що підтримує прогрес, який робить Україна на сході держави. Одразу після цього генсек також завітав і до Верховної Ради, тож більше про події розкажуть наші журналісти. Столтенберг в Україні. В рамках візиту Північно-Атлантичної ради Альянсу генеральний секретар НАТО завітав і до української столиці, де провів засідання комісії за участю Володимира Зеленського. Насамперед обговорили питання анексії Криму та війни на сході України. Столтенберг наголосив, що підтримує саме мирне розв'язання цих конфліктів. Ми підтримуємо зусилля президента Зеленського з мирного розв'язання конфлікту. І ми високо цінуємо ваше лідерство і ваші зусилля. НАТО підтримує Україну політично і практично, допомагає зміцнити оборонні інститути і Збройні сили України. Своєю чергою Зеленський заявив, що Україна має всі шанси для вступу у НАТО. Однак для цього потрібно провести низку змін та реформ, зокрема впровадження євроатлантичних стандартів. Зі свого боку, ми розуміємо, що тільки ефективні реформи є запорукою нашого членства в Альянсі. Ми віддані трансформації України відповідно до стандартів НАТО, і саме на цьому ми фокусуємо наші спільні зусилля. А вже під час зустрічі з представниками ЗМІ український гарант повідомив, що третьою і останньою умовою для проведення зустрічі у нормандському форматі є розведення військ у Петрівському. Тому, якщо вдасться зробити цей крок, зустріч відбудеться уже незабаром. Однак лише за умови, що всі сторони готові до неї. Що буде все безпечно і в Петрівському упродовж тижня, ви знаєте, що 7 днів повинно бути тиші, то 4 числа, мені здається, 4 листопада ми повинні почати розведення і у Петрівському. Та на цьому зустрічі не завершилися. Одразу після засідання комісії генсек виступив з промовою в українському парламенті. Столтенберг наголосив, що Росія діє проти всіх мирних угод і вона має вивести свої війська з України. Росія повинна припинити свою підтримку бойовиків і найманців на сході. Вона повинна вивести свої сили і озброєння з української території. А спостерігачі ОБСЄ повинні отримати повний безперешкодний доступ до усієї території України. А на завершенні генеральний секретар НАТО процитував слова Тараса Шевченка. Нагадаємо, що під час минулого візиту до України у 2017 році він так само у своїй промові згадав рядки з віршів українського кобзаря. Очевидно, це вже стало доброю натівською традицією. Страхітливо впасти у кайдани, умирати в неволі, але ще гірше спати і спати на волі. Ви не спите, ви підтримуєте свої цінності. Україна стає за своє майбутнє, а НАТО стоїть поряд з вами. Анастасія Кошуба, новини «Правда тут». Вольовий лідер чи звичайний хам? Відеоспілкування президента України із добровольцем, що потрапило в мережу, не обговорив хіба лінивий. Що це було? Демонстрація сили, нервовий зрив чи тонка політична провокація? Я тобі прийшов і сказав, оружие у мене, а ти мені не переводи на акцію. Ми з вами вже поговорили, ви потім... Я не поговорив з тобою, я хотів побачити в очах розуміння. А побачив парня, який вирішив, що перед ним якийсь лапух стоїть і переводить мене на іншу тему. Цей відеоролик діалогу ветерана-добровольця та президента України миттєво облетів весь простір українського інтернету, викликавши хвилю обговорення, обурення та фотожаб. Варто зазначити, що починалось все досить мирно. Володимир Зеленський прибув у прифронтове селище Золоте, щоб поспілкуватися з місцевими мешканцями та добровольцями, які оголосили про готовність зайняти позиції Збройних сил у разі відходу ЗСУ. Я приїхав з людьми саме говорити, які тут живуть. Які тут, як їх відношення в цілому, скажи, що вони працюють, які є, яка статистика пострілів. Поїздка була необхідна, щоб переконати суспільство та ветеранів, що у розведенні військ немає нічого катастрофічного. Та незважаючи на загалом спокійну дискусію із добровольцями, найбільше глядачів вразило зверхнє спілкування президента з ветераном.
Це позиція «Простий стиль», «Без краватки», «Ближче до народу», говорити, так би мовити, зрозумілою мовою. Інша річ, дещо межі навіть цього стилю були перейдені під час цієї дискусії. Вона виявилась насправді трішки грубуватою. Людина, ну, або варіант не до кінця контролює свої емоції, або просто вважає, що це абсолютно нормальні речі. І ми пам'ятаємо, що це вже одне з енних відео, коли глава держави дозволяв собі такі емоційні виступи. Відповідно, це певна логіка президента, його політика, це його моделі поведінки. Наскільки вона виправдана, це вже питання іншого плану. Політологи впевнені, значній частині його симпатиків імідж гаранта, який, за словом, до кишені не лізе, дуже до душі. Та не всім сподобалися подібні висловлювання. Багато проукраїнських, ветеранських та добровольчих організацій засудили хамство головнокомандувача. Манера спілкування абсолютно неприйнятна як для президента країни, це очевидно. Тобто він багато разів нагадував, що він президент, так своїми словами, то якщо ти президент, будь добре проводься як президент. Тим часом, як вирішуватиметься ситуація з добровольцями, яких так і не вдалося переконати покинути прифронтові населені пункти, досі достеменно невідомо. Василь Сорока, Юрій Яворський, «Правда тут». Яке покарання чекатиме на депутатів за кнопкодавство і, зрештою, хто і про що говорили на першому інвестиційному форумі у Маріуполі? Про це все далі. Допомога за океану. Впродовж тижня група канадських хірургів спільно з українськими колегами безкоштовно проводили надскладні операції пораненим бійцям і не тільки. Про результати своєї роботи та про плани подальшої співпраці білі халати розповіли нашим кореспондентам. На чергову уже навіть не пам'ятає, яку по рахунку операцію чекає ветеран, учасник ігор Нескорених Андрій Усач. У зону бойових дій він поїхав добровольцем у складі 80-ї десантно-штурмової бригади. 17 липня 2014 того року в Луганському аеропорту терористи обстріляли його підрозділ з градів. Тоді поранених не могли евакуювати впродовж 4 діб. А коли їх забрали, то у фронтових умовах Андрієві були змушені ампутувати ліву ногу. Також військовому роздробило ліву руку та частину обличчя. Це, як знаєте, в тому фільмі йшов, спотнувся гіпс, а тут біг, упав, повертаєшся назад, бачиш, що ноги немає. От, намагаюся встати на руку, вона також проламується. І коли вже відчув біль і спеку у лиці, і залишки там кісток, зубів і тому подібне, то тоді вже втратив свідомість і отямився, коли там на полі залишки ноги, нервові закінчення відрізали, то пам'ятаю. Загалом військовий пережив понад 20 операцій, останні з яких йому виконували канадські хірурги, які приїхали зараз до Львова. Основні операції проходили тут у Львівському шпиталі, а сюди потрапив у 2014 році, в кінці липня приблизно. І була перша операція, тут складали руку, складали, шивали лице, зашивали ногу. А потім вже були операції, декілька було в Київському шпиталі, були в Сполучених Штатах, в Іспанії, в Канаді. Було багато операцій, деякі ті операції ми виконували, які були невдалі, бо така велика рана була страшна. Ми в останні його, тому 2 роки, може, тому його привезли до Канади і в Sunnybrook Hospital. Виконував ту операцію в Sunnybrook і виконував власне ті мікрохірурги, що з нами тут. Та нині пластичні хірурги лише підправляли йому рубці. Також Андрієві на Львівському протезному заводі виготовили протез ноги. І пройшовши жахіття війни та роки лікування, зараз на іграх Нескорених Андрій Усач виборює золоті медалі зі стрільби з лука. А ось і інший пацієнт. Олександр Дармороз служив у розвідці. Наслідком гострого поранення, яке він отримав у 2016 році, стали дефект черепа і орбіти. Чоловік залишився без очей. Ну, є кілька версій. Або то була засідка. Але тоді, мабуть, нас би не дали відійти. Або то все ж таки була або розтяжка, або міна. Але тоді, ну, але я йшов не перший. Чому не спрацювало не перше? Тому там різні варіанти. І на наші позиції після підриву прийшли повідомлення, що на як вам наш подарок. Ну, від ЛНР, ДНР, звідти.
Втрата зору, ноги та інші осколкові поранення. Як наслідок – десятки операцій та довга реабілітація. Усе це Олександр пережив за останні 3 роки. В Сполучених Штатах його і Андрія Усача лікував один лікар. Там атовцю поставили 3D-імплант кістки. Не переносили кістку, як то мало бути звідкись, тобто це втручання або з ноги, або з тазу, мали брати або ребро і ставити туди. Потім то би ще було кілька етапів. Тобто то прижилось, якщо прижилось добре, були поправляли, потім там додавали і таке інше. А мені поставили туди імплант, що в Україні зараз, наскільки я знаю, на жаль, не роблять. Ось, тобто точну копію того, що вирвало, мені роздрукували і вставили. А зараз ним теж займаються канадські хірурги. Ми були в Одесі минулого разу, то робили реконструкцію черепа і брали кість з черепа, і з тої кості збудували нову структуру вищої щелепи. І сьогодні будемо переводити реконструкцію орбіти, щоб протезу можна йому вставити до орбіти, щоб нормально виглядало. У найближчому майбутньому йому мають сформувати сльозовий канал, поставити імплант ушного яблука і зовнішній протез. Це все робиться не для красоти, воно мені то абсолютно не потрібно. Це все робиться, щоб все, що залишилося, нормально функціонувало. Я не покидаю надію, що все ж таки медицина, наука, медицина дійде до того, щоб можна було повернути зір. Зараз же Олександр Дармороз також активно займається спортом. Минулоріч брав участь у марафоні морської піхоти в США, часто бігає марафони в Україні, а на початку жовтня брав участь у ветеранській десятці. Щодо проекту Канадсько-української фундації, завдяки якому іноземні медики лікують наших військових, то все почалося у 2014 році, коли група канадських лікарів із української діаспори вирішили допомогти пораненим на Майдані та у зоні бойових дій. Ми разом з Канадсько-українською фундацією створили такі проєкти, приїжджаємо, і наш Міністерство оборони України дуже радо нас приймали і дуже гарно нас приймали. Вони теж були готові до співпраці як волонтери. З тих пір минуло 5 років плідної співпраці. Це вже їхня 7-ма місія. До того 5 разів були в Київському шпиталі і в Одесі. За цей час встигли прооперувати близько 400 пацієнтів. У Львові ж протягом цього тижня канадські та українські хірурги спільно провели 24 успішних хірургічних втручання. Війна, бойові травми, поранення зробили нам дуже серйозний виклик в цій галузі хірургії. І це показало, що рівень той, який ми надаємо нашим бійцям, інколи недостатній. Ми також хотіли спонсорувати 2-3 кандидатів щороку, що приїхали до нас до Канади, як observers, на 2-3 місяці. Наступний візит іноземних лікарів запланований через 6 місяців. Богдана Струк, Василь Сорока, Володимир Студений. Правда тут. Цього тижня парламентарі розглянули питання щодо покарання за кнопкодавство. Відповідний законопроект парламент ухвалив у першому читанні на пленарному засіданні. Документ підтримали 287 народних обранців. Він передбачає запровадження кримінальної відповідальності за неперсональне голосування. То що загрожує порушникам і прогульникам та чому «Слуга народу» блокувала трибуну, знають мої колеги. На початок ранкового засідання парламенту з'явився 371 народний депутат. Принаймні, це зафіксувала система Рада. Рішення не прийнято. А вже через півгодини нардепі побільшало. На порядку денному – покарання за кнопкодавство. Втім, народні обранці не втрачають надії, що з прийняттям цього закону їм все ж таки вдасться дисциплінуватися. Втім, не обійшлося і без претензій. Закон, який приймається з порушенням процедури, може бути визнаний Конституційним судом неконституційним. І ми маємо такі прецеденти, ми маємо такі приклади. Автором проекту закону 2148 є перший заступник голови Верховної Ради, представник президента у парламенті Руслан Стефанчук. Обіцяє, відтепер, якщо рука депутата потягнеться не до своїх кнопок, доведеться готувати гаманець для штрафу. А викласти доведеться чималеньку суму. Ми ставимо кримінальне покарання, але різновидом кримінальних санкцій, в тому числі є і штраф. Ми запропонували від 3 до 5 тисяч, і це десь буде від 51 до 80. 5 тисяч гривень. Але питання не в покаранні, як санкції. Питання в фактові. Якщо по тобі є рішення
обвинувальне в кримінальній справі – це вже є безумовна підстава для втрати тобою мандату. Втім, одного закону замало. Потрібні технічні засоби для його реалізації, наголосив автор. Зокрема, створення так званої сенсорної кнопки та системи розпізнавання облич. Кращі технології – це відбиток пальця, це ID. Паспорт, Face ID і так далі, тому подібне. Ми зараз ведемо різні переговори, ми переформатовуємо в тому числі і регламент Верховної Ради під можливість запровадження індивідуального голосування, але це вже будуть другі кроки. Перший крок зроблений, і ми щиро сподіваємося, що більше в цьому залі кнопкодавства не буде. За словами парламентаря, законодавча ініціатива потребує внесення змін до Конституції, що в кращому випадку може відбутися не раніше лютого наступного року. Ми вирішили скористатися іншим пунктом статті 81 про те, що складається статус народного депутата у разі рішення суду обвинувального, яке вступило в законну силу. А для того, щоб була підстава, ми ввели склад злочину, який називається кнопкодавство. Та у Раді ще й кипіли пристрасті. Фракція «Слуга народу» вперше заблокувала трибуну через висловлювання депутатки Софії Федини про Володимира Зеленського. Це що, вільна думка і свобода слова, коли публічно лунають заклики до заколоту, до добровольців, до ветеранів, до бійців діючої армії під час бойових дій? Нагадаю, відеорозмови президента Володимира Зеленського із добровольцями у Золотому викликало справжній ажіотаж в ЗМІ і неоднозначну реакцію політиків і народних депутатів. Я президент цієї країни? Звісно. Мені 42-го. Я ж не лох. Я тобі прийшов і сказав, оружие уберіть. Натомість ще більший скандал розгорівся, коли в мережу потрапило відео із блогу ветеранки Марусі Звіробій, які разом із народною депутаткою Софією Феденою прокоментували дії глави держави. Вони тебе підірвуть, я тобі обіцяю. Таке враження, що думаєш, що він безсмертний. Сама ж Софія Федина назвала свою реакцію на події у Золотому емоційною і цілком виправданою. Вона повідомила, що через соцмережі регулярно отримує погрози, а на заклик вибачатися перед главою держави запропонувала президенту зробити те ж саме. Не тільки за Золоте, а за те, що їх обзивали в його кварталі стадом овець. Я хочу, щоб вибачилися за насміхання з Голодомору, де загинули мільйони і мільйони людей, причому і велика частка моєї родини. Давайте, пане президенте, якщо вибачатися, то давайте навзаєм. Втім, представники фракції «Європейська солідарність» стали на захист своєї однопартійниці. Ця травля опозиціонерок, війна з жінками, яка стала такою улюбленою забавою, слуг, вона в даному випадку намагається дійсно це формуватися для відволікання уваги. Дійсно, некоректної поведінки, я буду дипломатично говорити, з волонтерами, з добровольцями. В свою чергу депутати від «Слуги народу» почали збирати підписи серед народних депутатів та вирішили звернутися до правоохоронних органів, зокрема генерального прокурора, з вимогою розслідувати висловлювання народної депутатки. Світлана Бойко, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут». У Маріуполі прийшов перший інвестиційний форум. На відкритті були присутні перші особи держави. Окрім цього, у форумі взяли участь іноземні та вітчизняні підприємці. Обговорили питання інвестицій, реформ та війни на Донбасі. Тож більше про події розкажуть наші журналісти. Welcome to Ukraine, welcome to Mariupol. Маріуполю цей день як ніколи на ногах, адже тут вперше відбувся інвестиційний форум. Однак ще до його початку президент України Володимир Зеленський вирішив на власні очі перевірити стан нового відбудованої траси Запоріжжя-Маріуполь. А пам'ятаєте, пане президент, ми з вами, коли на початку літа говорили про форум Маріуполь, думали, як сюди будуть люди добиратися. І тоді багато хто не вірив, що за 3 місяці взагалі це можливо. Очільник уряду Олексій Гончарук додав, уже з березня наступного року розпочинається капітальний ремонт усіх найбільших українських автобанів. А якщо у нас весна буде починатися пізніше, через погоду, через сніг? Це означає, що нам треба вибирати технології, які дозволяють нам працювати. Тож український гарант вирішив їхати дорогою до Маріуполя за кермом самостійно. Я за рулем. Та згодом, уже безперешкодно діставшись з Маріуполя, президент урочисто відкрив інвестиційний форум. І розпочали, як завжди, з українських здобутків. В другому кварталі ми показали 4,6% росту реального ВВП. Міжнародні організації суттєво покращили свої прогнози стосовно економічного зростання України в наступному році. Україна піднялася на 7 позицій у рейтингу Doing Business. Міжнародні агенції, ну це ж радісно, ні?
Також президент зазначив, що Україна наразі стоїть на шляху розвитку та навіть порівняв державу з відомою компанією. Сьогодні наша країна, сьогодні Україна стоїть на цьому роздоріжжі. Ми дійсно в дуже непростому становищі, але ми Apple, що починає свій шлях у гаражі. В рамках форуму Україна підписала меморандум з найбільшими мобільними операторами. Тож відтепер кожен куточок нашої країни зможе безперешкодно користуватися мобільним зв'язком та мережею інтернет. Цей короткий документ – це результат роботи величезної кількості людей. І я вірю в те, що з цього документу почнеться тотальна цифровізація країни. Окрім лідерів української держави, на форумі виступали іноземні гості. Вони зазначили, що підтримуватимуть Україну у проведенні реформ, а ще наголосили на основних цілях, які потрібні для розвитку нашої країни. Також те, що дуже важливо, це наслідки агресії. Це, звичайно, руйнація, але потрібно у Маріуполі відновлювати інфраструктуру, і таким чином він буде з'єднаний з усією Україною. Також в рамках форуму відбулося відкриття офісу проєктів Європейського Союзу в Маріуполі та нового центру стартапів. Під час відкриття останнього Володимир Зеленський закликав міністра цифрової трансформації Михайла Федорова звернути увагу на ідеї, представлені в цьому центрі. Так, давайте мені, передавайте. Давайте, можна не звертатись до адміністрації президента, можна робити як всі. Дуже приємно. Давайте нам бумаги, ми передаємо папірці ці. Дякуємо вам, це знадобиться. Анастасія Кошуба, новини «Правда тут». Актуальні питання бізнес-клімату Київщини, подібні проблеми підприємців та поради щодо власного розвитку. Понад сотня підприємців у селищі Бородянка, що на Київщині, зібралася на Європейському тижні підприємництва. У форматі бізнес-ланчу українські підприємці намагалися разом знайти істину щодо розвитку малого та середнього бізнесу в Україні. На заході європейського зразка побували і журналісти «Правда тут». На Київщині стартував бізнес-форум для підтримки регіонального бізнесу. Перший бізнес-ланч у Бородянці прийняв понад сотню гостей. Відтак бізнесмени нарешті знайшли спільний майданчик для конструктивного діалогу. Сьогодні у нас перший захід в рамках даного європейського тижня. Ми за діалог бізнес, влада і громада. Це наша основна теза. Це нові можливості для розвитку малого і середнього бізнесу, тому що тут збирається ті учасники нашого ринку, яким це потрібно, це актуально. Я думаю, що це дуже допоможе, всі поділяться досвідом, кожен перейме щось від другої компанії, щось корисне. Думаю, це гарна ідея. Головна ціль кожного українського бізнесмена – презентувати свою послугу за кордоном. Та аби власники навіть мікробізнесу могли вийти на спільне з європейцями бізнес-поле, варто знати їхні правила гри. Ми маємо вчити не тільки самі, ми маємо навчитись спільно з вами і підприємців до правил гри. Ми маємо спільно вивчати, яким чином на місцях допомагати підприємцям робити свою справу. Ми хочемо почути вас, ми хочемо, щоб ви нам відверто говорили, де ми можемо вам допомогти. Щорічно малий та середній бізнес приносить близько 20% ВВП України. Його підтримка має бути першочерговим завданням уряду. Бізнесу є дуже багато проблем сьогодні, які вони вирішують самі, які має вирішити держава. Тому що якщо ми говоримо про економіку України, про зростання внутрішнього валового продукту, то це зростання відбувається за рахунок економічного зростання, а економічний розвиток – це розвиток бізнесу. В свою чергу, бізнес Київщини готовий допомагати державі заощаджувати кошти на розвитку місцевості. Ми бачимо, що мікро-малий бізнес, він зацікавлений в тому, щоб ті кошти, які вони заробляють, витрачати, вкладати в регіони, з рахунок цього лише може зростати добробут наших регіонів. І це той прошарок бізнесу, який потрібно зрощувати. Упродовж трьохгодинного спілкування з досвідченими представниками бізнесу пролунало чимало запитань. Відповідь знайшли на всі. Бо більше учасникам форуму навіть вдалося знайти своїх майбутніх бізнес-партнерів. Тож дискусія закінчилася вигідними домовленостями. А топ темами дня стали кредити та лізингові послуги. Мене цікавлять можливості, як область бачить інвестиції, інвестування, залучення інвесторів сюди.
порівняно з тим, що відбувається взагалі в країні, як країна залучає інвестиції. Цікаво, як це можливо зараз робити на місцевому рівні. Та питань, що цікавили бізнесменів, було в рази більше. Обговорення малого та середнього бізнесу продовжать вже на наступному заході Європейського тижня підприємництва у Білій церкві 13 листопада. Марина Кирилюк, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Хто потрапив у перелік багатопрофільних лікарень інтенсивного лікування і як це змінить ситуацію в медичній галузі? Скільки цьогоріч доведеться заплатити за нове взуття для автівки, а також хто допомагає патрульним фіксувати порушників? Дивимось. Львівщина стала першим регіоном, в якому визначили мережу багатопрофільних лікарень інтенсивного лікування. До неї увійшло 9 медзакладів. Ці установи надаватимуть послуги цілодобово і будуть забезпечені відповідними спеціалістами і обладнанням. Хтось потрапив у перелік і як це змінить ситуацію в медичній галузі, знають мої колеги. Якісні медичні послуги, а головне – цілодобово. На Львівщині сформували мережу лікарень інтенсивного лікування. У пілотному проєкті від МОЗ Львівська область участь бере першою. На базі міста до цього було 3 медзаклади, які інтенсивну допомогу надавали роками. Це лікарня швидкої допомоги, 8-ма та дитяча. Світ тих вимог, які ставляться перед такими лікарнями, нами, ну, і незалежно від того, і у зв'язку з цим вчинено цілу низку заходів. Так, зокрема, 8 лікарні з 1 січня запрацювали відділення невідкладної допомоги, emergency department, як обов'язковий елемент такої лікарні. Це в Львівській області перша лікарня, де таке відділення відкрите. На Україні їх там 2-3. Таких багатопрофільних медзакладів на території області визначили 9. Львівська лікарня швидкої допомоги, обласна, лікарня номер 8, Бузька, Самбірська, Істрийська центральні лікарні, а також Червоноградська, Другобицька і Новояворівська районні лікарні. В ідеалі вони повинні стати медзакладами досконалого зразка. Зараз відповідальність департаменту і всіх органів місцевого самоврядування працювати над тим, щоб кожна з них зайняла своє місце в фінансуванні Національної служби здоров'я України, щоб максимально зберегти кадри, ресурси і вкладати зусилля, щоб піднімати їх до вищого рівня і навіть притягати до себе пацієнтів з інших областей. Передбачається, що саме в ці медзаклади гроші вкладатимуть першочергово і виділятимуть фінансування трошки більше, ніж іншим. Мають на меті, щоб кошти із Державного фонду регіонального розвитку не розпорошувалися на дрібні неперспективні об'єкти, а йшли в лікарні, які мають функцію інтенсиву. Ми пройшли експертизу Світового банку і проєктів Агентства міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки, які допомагали проаналізувати нам, Міністерство охорони здоров'я, бо це державний проєкт, визначити лікарні інтенсивного лікування і сформувати таким чином спроможну мережу, щоб ми мали основні такі точки, куди ми маємо розуміти, що пацієнт в найскладнішому стані має потрапляти на госпіталізацію. Наші лікарні, міські лікарні, давно готові, вони так працюють, а ми їх щороку намагаємося підсилити обладнанням, сучасним рентгеном, сучасним УЗД, сучасною ендоскопією, сучасними наркозними апаратами, операційними столами, лампами, все, що необхідно для надання невідкладної екстреної допомоги, щоб врятувати життя пацієнту, який для цього загроза. Подібний сценарій створення мережі багатопрофільних лікарень чекає і на решту регіонів. Вони також повинні затвердити свої спроможні медзаклади інтенсивного лікування для покращення якості надання допомоги. Додамо, що такі новації дозволять провести об'єктивний аналіз лікарень на рівні кожної області. Богдана Струк, Валерія Паненко, Володимир Студений. Правда тут. З настанням холодів першочергове завдання для водіїв – перевзути машину. Хоч снігу ще немає, але охочих змінити шини автівок уже чимало. На шиномонтажах утворилися справжні черги, тож скільки доведеться заплатити за нове взуття для автівки? Та чи реально знайти вільного майстра? Подробиці розкажуть мої колеги. Віктор прокинувся раніше та відпросився з роботи. Каже, з самого ранку почав шукати вільні шиномонтажі. Знайшов випадково, на запис не приїхав інший водій, тож звільнилося місце для нього. Я проїжджав повз і побачив, що є пусте місце, і я вирішив заїхати. А от Володимиру пощастило менше. Йому доведеться 1,5 години стояти у черзі на шиномонтажі. Каже, виходу немає. В інших все розписано на тиждень наперед. Я приїхав з другого шиномонтажа. Ну, я ж говорю, там ближайший запис, тільки на вихідні. В очереді я 5-й, ну, буквально під'їхав 2 хвилини назад. В середньому на машину входить 20-30 минут, відповідно, десь 1,5 часа, я думаю, в середньому буде ожидання. В шиномонтажах почалися жнива. Зі зниженням температури водії масово міняють літні шини на зимові. Хочуть встигнути до першого снігу. Ціни стартують від 280 гривень і збільшуються в залежності від форми колеса. Одні працюють по записах, інші – з живою чергою. Та всюди одне й те ж саме. Велика кількість охочих перевзутися. У нас 6 днів вперед
Расписана очередь. Уже мест нет. Уже мест нету, да. А в данный момент все уже спешат переобуться. Вот сегодня мы поставили специально бригаду, чтобы работала живой очередью, потому что очень много желающих. Працівники кажуть, працюють до ночі, та обслужити всіх охочих не можуть, тому просять записуватися завчасно. Черги у нас постійно зараз, ну до 10, до 11 буває, але зараз іменно вже почалась такі жнива, можна сказати. Працівники шиномонтажу кажуть, це тільки початок. Справжній бум розпочнеться з першим снігом. Саме тоді всі масово поїдуть перевзуватися. І така тенденція незмінна кожного року, бо водії відкладають все до останнього моменту. 50% наших людей тягнуть до останнього. Це ще не самий пік, що буде. Сніг випаде, тоді вже всі будуть їхати з аваріями і срочно. З погіршенням погоди машини на літніх шинах стають небезпечними та некерованими на дорозі. В результаті – велика кількість ДТП. Тому варто поспішити на шиномонтаж, аби убезпечити себе та інших учасників дорожнього руху. Новини «Правда тут». До зими готуються не лише водії. У столиці презентували спецтехніку, яку експлуатуватимуть взимку. Тож, в якому стані спорядження комунальників і чи будуть взимку дороги чистими, інспектували наші журналісти. Такого скупчення спецтехніки на 41-му кілометрі автотраси Київ-Одеса, напевне, ще не було. Ось така великогабаритна техніка буде працювати на дорогах Київщини взимку та реагувати на надзвичайні ситуації на дорогах. Це автомобілі КДМ, так називаємо, тобто піско-солі-розбрасувателі. В'ячеслав представляє компанію, що обслуговує автодорогу М-05 – одну із головних дорожніх артерій країни, що сполучає Київ та Одесу. По ній щодоби проїжджає понад 50 тисяч автівок. Потреба у спеціальній техніці взимку надвисока. У нас обслуговує цю дорогу 16 машин. Плюс, звісно, в кожному ДРП мається погрузчик, грейдер, трактора. Ну, в принципі, як тільки випадає сніг або якісь погані погодні умови, одразу загружаємо машину, і машина виїжджає по своїм технологічним картам. Одна із активних трас – це М5, Одеська траса. Вже і в районі Ставище, і в районі Віти Почтової в минулих роках були затори і були проблемні питання. А от дорогами обласного значення опікуються інші підрядні компанії, з якими на тендерній основі співпрацює облдержадміністрація. На зимньому утриманні буде працювати 310 одиниць техніки. Це посипкової і очисткової техніки. От вона, це очисна, оце передні, бачите, передні відвали. Поряд із снігоприбиральною технікою – рятувальні автомобілі. Спеціальний аварійний рятувальний автомобіль легкого типу на базі автомобіля Volkswagen T6. Така спецтехніка часто виїжджає і на місце ДТП та інші надзвичайні ситуації. Її основне призначення – порятунок людей. Технікою, яка може працювати на автострадах, ми забезпечені. Але не 100% ми можемо хватити всі траси області, які проходять. Але ті проблемні траси, які в нас є, і проблемні ділянки, ми їх охвачуємо 100%. У тісній взаємодії із дорожниками та надзвичайниками працює також патрульна поліція, що координує рух на дорогах. Коли через раптове погіршення погодних умов зупиняється рух транспорту, неможливий подальший його рух, приймають активну участь у розблокуванні магістралей, у допомозі комунальним службам почистити оперативно дорогу. Заметілі, ожеледиця, снігопади – це далеко не повний перелік сюрпризів, що можуть чекати на українців взимку. Дороги державного значення повинні очищатися від снігу на протязі 4 годин. Дещо не встигають після того, як сніг закінчився, як опади, сніг, там, мокрий сніг, більше 4 годин, то тоді ускладнюється рух, не встигають очищати. Інспектував готовність техніки та відповідних служб до зимового періоду і очільник столичної облдержадміністрації. Я спеціально ініціював ці навчання, щоб всі тримати в тонусі, щоб всі зрозуміли, що відповідальність буде колегіальна і кожен буде відповідати за свою ділянку.
за яку він відповідає. Щоб у нас не було питань і проблем по суміші, по техніці, яка повинна бути на дорогах, коли будуть снігопади. Навчання відпрацювали основні ситуації, що часто трапляються на автотрасах під час снігопадів. За легендою, на автошляху застрягла фура, яку у супроводі поліції потрібно відбуксирувати та спровадити на спеціальний майданчик. Адже саме великогабаритний транспорт – найбільший виклик для всіх служб області. Коли Київ перекриває в'їзд в місто, тоді в нас йде велике скупчення великого транспорту на підходах до міста Києва. І це погано спливається на тому, що гірше тоді обслуговувати, оскільки одну-дві смуги руху перекривається фурами. І ускладнює нам дещо, власне, цей процес очищення доріг. Утім, це не остання перевірка готовності техніки та профільних служб до сюрпризів зими. Як анонсували обласні чиновники, вже у жовтні знову проведуть контрольну перевірку. Світлана Бойко, Микола Паламарчук. Новини «Правда» тут. Їх не лякають ні штрафи, ні відповідальність перед законом, ні ризик для власного життя. П'яні керманичі продовжують їздити вулицями українських міст. Більше того, наприклад, у Львові немає кабінету для освідчення стану водія на алко- і наркосп'яніння. Тож там кермувальники можуть уникнути відповідальності. Хто допомагає патрульним фіксувати порушників, знають наші журналісти. За вихідні 26 затриманих керманичів у стані сп'яніння. Вони наражають на небезпеку як себе, так і інших учасників дорожнього руху. І при цьому їм дуже часто вдається відбутися просто адмінпровадженням. Пильнують за безпекою на дорозі не лише патрульні, а й активісти підбулю. Щомісяця ці хлопці виїжджають у так звані рейди. На відміну від копів, вони не патрулюють, а сидять у засідці біля нічних клубів та розважальних закладів. І як тільки-но бачать, що за кермо сідає водій з ознаками сп'яніння, одразу повідомляють про це поліцейських через додаток MyPol. Це альтернатива дзвінка на 102, але це набагато швидше, ефективніше, тому що можна швидко ввести дані про правопорушення, оператор отримує текстову форму, оператори часто бувають зайняті, вони можуть не дочувати, вони не встигають набирати, а так ми пишемо текстову інформацію, вона одразу потрапляє до оператора. До того, як патрульні перехоплять порушника, підбулівці супроводжують його. Кажуть, водії під мухою їх інколи бояться більше, ніж полісменів. Нас знає адміністрація нічних закладів, знають адміністрація ресторанів, клубів. Тобто, якщо вони бачать, що автомобілі там характерні наші, біля яких активісти або автомобілі з наклейками, якщо є біля таких закладів, то вони часто попереджають відвідувачів про те, що будьте уважні, чергують активісти, не сідайте з непідпитку за кермо. І це, в принципі, теж добре. Часто активісти підбулю стають свідками ДТП. В одну із таких ситуацій разом з ними потрапили і ми. Керманич дивним чином зі своєї смуги перескочив через бордюр. Як так вийшло, чітко пояснити не може, каже, задивився в навігатор. То, що чиє світлення може бути, не знаю, бо я якось глянув в навігатор, глянув, бо ще клієнт повинен був забирати звідти. І так вийшло, що на бордюр, не знаю, цей. Нам водій сказав, що нічого не вживав. Дути у драгер також відмовився. Подібні інциденти для копів – справжній виклик, адже кабінету для освідчення водіїв немає. За потреби їх скеровують до 8-ї лікарні або до лікарні швидкої допомоги. Якщо є підозра, що керманич під дією наркотиків, його слід вести аж у пустомити. Для того, щоб провести огляд, ми повинні почекати, коли дійде черга, жива черга. Можна почекати годину, можна почекати півтори години. А відповідно, як прописано в законодавстві, на проведення такого огляду у нас тільки до 2 годин часу. Бо інколи в чергах приходиться занадто багато чекати, і якщо стан сп'яніння був не дуже тяжкий, людина може уникнути своєї відповідальності. Нагадаємо, колись такий кабінет у Львові функціонував при наркодиспансері, але у 2017-му його закрили. Зусиллям активістів та патрульних у Львівській облдержадміністрації пообіцяли впродовж місяця відкрити тимчасовий пункт огляду водіїв. Чи дотримують свого слова, побачимо згодом. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут.
У Барселоні не вщухають протести. Понад 80 тисяч мітингувальників вийшли цього тижня на вулиці міста. Цього разу влаштували марш проти відділення Каталонії від Іспанії. Активісти йшли столицею автономної області з іспанськими та каталонськими прапорами і гаслами проти сепаратистів. Та нова акція закінчилася по-старому. У сутичках із поліцією щонайменше постраждали 6 осіб. Для чого демонстранти розвалили місто, дивимось далі. Конституційний марш проти незалежності. Барселоною пройшли невдоволені активісти. Люди виступали проти відділення Каталонії від Іспанії. Вони кажуть, немає сумнівів, що Каталонія – це Іспанія. Я каталонець, мої діти також. Я тут все життя. І ви хочете сказати, що є люди, які люблять Каталонію більше, ніж я? Ніякого відділення не буде. Організатори акції заявили, хочуть мінімізувати політичний вплив на демонстрації. Однак на мітинг покликали законотворців. Це завдає великої шкоди Барселоні і Каталонії. Дуже важливо, щоб ми повернулися на шлях миру. Бо без нього не може бути вирішення жодної з політичних проблем, з якими ми стикаємося. Барселона знову у вогні. Мирна хода активістів переросла у злочини. Демонстранти нищили все, що бачили. Мітингувальники палили будівлі, метро, автобуси. Зруйнували сотні закладів та розводили вогонь на барикадах. Хто провокує насильство? Це вони. Вони перші наступають. Ми теж каталонці. Спиніть це божевілля. Ми хочемо голосувати і все. Це злочин? За голосування людей на 13 років посадили за грати. Демократії більше не існує. Після чого правоохоронцям довелося зупинити натовп і розігнати учасників масових протестів. Активісти ж сліпили поліціянтів лазерами. Останні відбувалися резиновими кулями. В результаті сутичок щонайменше 6 осіб шпиталізували, ще 26 правоохоронців постраждали. Крім того, масові заворушення завдали мільйонних збитків туристичній індустрії Барселони. Новини, правда, тут. Виявляється, зі звичайних зубних щиток, ришечок з-під кави та пакетів можна створити мультфільм. Саме таку ідею втілили у життя українські митці. А для того, аби глядачі змогли відчути усі пригоди з мультфільму на собі, автори проекту навіть створили реальний світ з пластикових відходів. Тож про сміттєві пригоди дивіться далі у сюжеті. Красивого життя жадала, але у хламі заблукала. Мультфільм про пригоди Гарбі у світі пластику перевернув уявлення багатьох його глядачів. Він показує моторошний світ сміття. Головна мета мультфільму – показати, що може статися з людством, якщо суспільство і надалі використовуватиме величезну кількість пластику. Ми хочемо якраз показати, як природа може змінитися через те, що ми її засмічуємо. Якщо ми будемо такими ж темпами споживати та викидати, та не думати про сортування, не думати про переробку, ми будемо приїздити до лісу чи в поле і бачити там органічно ростущі ці зубні щітки чи соломинки пластикові. Після завершення зйомок мультфільму його авторам спало на думку, якомога більше занурити глядача у сміттєвий світ Гарбі. Тому вони створили цілу виставку за мотивами цієї мультиплікації. А потім, коли ми зняли мультфільм, ми вирішили пощупно мені построїти кінотеатр для цього мультфільму. І ми построїли кінотеатр і проложили маршрут, який повторює сюжет мультфільму, і в результаті вийшлося чуть ли не новий вид іскусства. До речі, уся ця анімаційна студія і справді повністю зроблена із пластику. Збирала сміття близько півроку. Дома скаплюю там пластик, який звичайно вибрасується, і ти не повіриш, скільки за неділю пластикових каких-то упаковочек остається, просто то, чого ми не замічаємо. Тобто багато мусора нашого собственного, багато мусора ми ходили или собирали вокруг, то есть пройдетесь, посмотрите на Подолі чисто, потому что мы своими группами ходим и собираем. Та дітлахам тут буде чим зайнятися. Для них тут зробили справжню пластикову гойдалку. Ліна Марія також прийшлася світом ляльки Барбі разом зі своїм меншим братом. Розповідає, що вже давно опікується проблемами екології, тому вирішила долучити до цього ще й свого молодшого брата. Спершу це красиво, потім це моторошний, страшний, потім ти думаєш, що це все насправді зроблено з того, чим ми користуємо щодня. От, і я сюди прийшла зі своїм маленьким братиком, йому 9, і він теж такий ходить. І я йому розказую про те, що це все сміття, і ну, я думаю, до нього теж якось трошки доходить, що
варто зменшити споживання взагалі. Також у Пластик Вуд часто приїжджають зі шкільними екскурсіями, бо кажуть, краще один раз побачити та відчути усе на собі, аніж сидіти годинами на уроках природознавства. Минулого тижня у нас були у п'ятницю першачки, які приходили і з ними проводили майстер-клас. Вони самостійно мотали ці гілки, обматували їх скотчем, зубними щітками і таким іншим. От, а до цього приходили, наприклад, 10-11 клас французького ліцею, і це зовсім інше питання, інше ставлення, сприйняття. Автори мультфільму запевняють, у них ще багато ідей для нових сценаріїв, адже використання такого розважального і казкового формату дозволяє ще більше привернути увагу суспільства до давно наболілих проблем. Ми запланували зняти мультфільми про корупцію, про те, як животні живуть в неволі, другі теми, касаючися екології. Тож, якщо у вас вдома лишилися старі зубні щітки, пластикові пакети чи звичайні кришечки з-під води, не поспішайте їх викидати. Можливо, у майбутньому з них можна буде створити цілу кіностудію. Щось на кшталт Голлівуду, чи скоріше Пластик Вуд. Анастасія Кошуба, Микола Паламарчук, новини «Правда тут». Дякую, що впродовж всього тижня стежили за подіями в Україні та світі разом з журналістами «Правда тут». Завтра зранку ми відкриємо новий інформаційний марафон, тож не пропустіть.